Всім привіт! Сьогодні у нас огляд ще однієї монети, випущеної Європою, яку присвятили Україні. Це у нас 2 євро, випущені Латвією. Довго її чекали, про план випуску повідомили ще у серпні 2022 року, одразу оголосили про випуск монети на початку 2023 року, але вийшла вона 30 травня 2023 року. На аверсі монети по центру зображення соняшнику, як символу миру, символу України. Зараз, під час війни Росії проти України, по всьому світу соняшник асоціюється з боротьбою України з окупантом. Перше, в Україні соняшник використали як символ миру на честь виведення ядерної зброї з країни, висадивши соняшники на Первомайській ракетній базі. Вгорі над соняшником напис «Слава Україні!». Внизу напис «Латвія-2023» і 12 зірочок навколо. На гурті монети присутній напис «Боже благослови Латвію!». Реверс монети звичайний, як для монет номіналом 2 євро. Позначка номіналу та напис «Євро» на тлі мапи Європи та 12 зірочок. Така монета була випущена тиражем 400 тисяч штук в ролах по 25 монет та 15 тисяч сувенірних упаковках. Кошти від продажу монети будуть передані Україні. Автор дизайну монети – Кріш Салманіс. Крім цієї монети, раніше вже випускали пам'ятні монети на честь України, Естонія та Литва. Огляди на ці монети я вже робив, посилання будуть в описі до відео. Ось такі чудові 3 монетки. Кому цікаво, монети Литви та Естонії я купував в ролах, тож вони в мене є в продажу. Посилання також додам в описі до відео. Після того, як ми зібрали цю серію монет на підтримку України, мене зацікавили пам'ятні монети номіналом 2 євро. Їх дуже багато різновидів, тож думаю почати їх колекціонувати. Напишіть, а вам були б цікаві огляди цих монет? На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.